Це на колясці як заїдеш, між ці рядки, блін, виберися хоч. Ну, вездеход. Треба Артемові платити за рекламу їхньої коляски. Привіт, народ. Вибрали в себе для картофан. Попросила сусідка нагорати. От цікаво, який в неї урожай. Ну, батько вже в неї не ору, він то знає. А я не був, не бачив. От поїхали зі мною, разом подивимося. Така ще новость для мене, не дуже. Молодий трактор, тільки другий рік. Ну, не знаю, чи то нагрузка велика. Ну, щось трошки почав підбирати масло. Не знаю чого. Може, хто знає, підскажіть, напишіть. Яка може бути причина? Невже так поршнева просіла тут? І фільтра стоять, три фільтра на солярку. І за воздушним масляним слідкуємо. Так що якось так, якось так. Без проблем ніяк. Ну да ладно, поїхали на Оремо. Батько доливає масло до верхнього уровня. Що, верхній уровень? 3 мм вище. Хорошо. Справа стоять два батута з дитинства. Пружинні підматрасники чи як вони? Доля брива. Понад пропастю. Давай. Давай. Потім позвоню. Потім тече. Ну то в нього 25 планів. Значить, я би сказав, що урожай не кращий, ніж в нас був. Приблизно такий самий. Де сипа на крепше кущ, де слабше. Але картошка є. Колись пам'ятаю в дитинстві, як вродить та картопля, ну всипано капець, ціле поле, 2 метри пройшов відро, 2 метри пройшов відро. Так не хотілося її збирати. А як вже не вродить, мало її. От думаєш, раз-два позбираємо і додому. От така логіка була дитяча. Так що ось такий у нас урожай картошки. На заході України. Колись я казав на західній Україні,
то мене поправили, каже, треба казати на заході України. Дякую за перегляд, всім удачі. І нехай ваші врожаї тільки будуть кращі. Заглубив добре. Хазяйка прийшла. Як же ж без неї? Считає все порядка. Думає, що вкрадем пару штук. А ні, набило зілля. Ну, коротше, у нас, скільки я себе помню, моде піщана земля, то менше зілля. Ну, мусить зілля бути. Як би ти не крупив, як би не сапав, якось так. Ну, дав копоті. Чого не буде масло брати, правда? Як така земля. Думаю, то добре буде видно, що картопля сипанула. Оцей рядок то взагалі пісня.